Подвиг безсмертний, доки жива пам'ять. У селі Червона Діброва Сумського району відкрили пам'ятник героям, померлим під час Другої світової. Нагадаємо, донедавна посеред села стояв лише невеличкий постамент із 7 іменами загиблих солдатів. Віднині ж тут 198 прізвищ. Нагадаємо ще, спочатку йшлося про 201 ім'я, але у процесі пошуків з'ясували – двоє солдатів вижили, а ще одного поховали в іншому місці. Марія Семенівна у страшні роки Другої світової була зовсім дівчинкою. Каже, і зараз пам'ятає, як збирала кістки загиблих солдатів разом із однокласниками. Мені кажеться, я вже забула, кажеться, що ми пособирали їх тут. Чоловік 250. Ой, дівчатки, це не можна передати було, не можна було передати, щоб було. Так страшно було, і де ж він один на одному лежать. У братській могилі не лише українці. Росіяни, киргизи, узбеки, туркмени, білорус, грузин, таджик і вірменин тепер спочивають тут із миром. 16 солдатів – загиблі громадяни Казахстану. На перепоховання захисників на Сумщину прибули і їх співвітчизники. За кожну таку битву, за кожним сраженням, боєм, воїнська доблесть, бойова слава, ратний труд, ратний подвиг простого солдата. Украинцы, белорусы, русского, казаха, узбека, грузин и других представителей народов Большого Союза. Усі присутні наголошують, дивлячись на ті події, котрі відбуваються нині в Україні, розуміють, головне, аби жахіття 39-45 років не повторилися знову. Победа над фашизмом і нацизмом – це не победа одної країни, це не победа одної личності, це победа человечности. Это победа всего человечества. Шановні ветерани, приємно сьогодні, що відкриваються імена тих героїв, які боролися разом з вами в окопах. Вони не забуті. Перепоховали всього 198 воїнів, які на сумській землі знайшли останнє пристанище – тут, в Червоній Діброві. Пошуковці кажуть, імена загиблих почали збирати ще з 2010 року. Пам'ятник невідомому солдату – це добре. А якщо ми знаємо, що пам'ятник і там похована людина конкретна, то можуть прийти родичі. Бо незважаючи на те, що пройшло 70 років з дня закінчення війни, але родичі шукають своїх дідів, прадідів. Бо доки жива пам'ять, подвиг тих, хто переміг нацизм, безсмертний. Юлія Настенко, Сергій Мілевський. На часі новини. Рушимо.